Які найбільші гуманітарні виклики 2024 року бачать народні депутати та які плани для їх подолання його Верховної Ради, розповіли народні обранці в інтерв'ю нашому телеканалу. Велика проблема – це руйнування житла, руйнування об'єктів інфраструктури. І якраз в контексті є відновлення, Верховна Рада зробила багато чого в законодавстві для того, щоб, наприклад, люди могли отримувати сертифікати на житло в дії. Зараз допрацьовуємо законопроект, який дає можливість цей сертифікат використовувати як іпотечне, так, внесок в програму. Грамі є оселя, і звичайно, що це все має бути зручно і максимально швидко. І є вже програми для тих, хто ремонтує житло. Запустилась програма житлових сертифікатів, і вже запускається програма для тих, хто зробив ремонт власними силами, а тепер зможе отримати компенсацію. Ну, найбільші гуманітарні виклики – це, в першу чергу, міграція людей, які мали своє житло, вони мали свій побут. Вони змушені були переїхати, частина людей переїхали в інші куточки України. Більше 6 мільйонів українців переїхало за кордон. Це, насправді, велика гуманітарна проблема, тому що ці люди, велика частина цих людей – немає куди повернутися і будуть потребувати постійної допомоги як і всередині нашої країни, так і за кордоном. Тому я переконана, що це така проблема, яка не вирішиться найближчим часом, і вона є досить великою і глобальною. І найбільший виклик – це повернення. І ми послідовно закликаємо міжнародне співтовариство сприяти у поверненні наших людей. Це перше. А друге, звичайно, найбільші виклики сьогодні – це наші біженці, особливо всередині країни, оскільки за кордоном вони отримують допомогу від держав перебування. І сьогодні, на жаль, евакуації з прифронтових територій продовжуються. Звичайно, ці люди розміщуються по всій території України, місцева влада їх приймає, забезпечує, але без організації, без ООН, яка дійсно надає велику допомогу, нам буде важко. Тому приблизно 14 мільйонів українців потребуватимуть такої підтримки, такої допомоги. І, власне, ці кошти, ці програми будуть спрямовуватися саме на підтримку передусім переселенців, ну і далі інші гуманітарні проекти, зокрема, на підтримку дітей. Викликом є питання і долі українських біженців, які перебувають за кордоном ось уже третій рік війни незабаром. І теж потрібно допомагати цим людям. Тому, з одного боку, ми безперечно дякуємо за те, що є така пропозиція, що такі кошти будуть виділені. Але той обсяг соціальних і загалом гуманітарних проблем, наразі які існують в Україні, потребує значно більших і коштів, адміністративних ресурсів, і допомоги, і розуміння того, що ця робота буде тривалою і не лише на один рік, а принаймні в розумінні, ну, на певні періоди відбудови. Насамперед, це внутрішньо переміщені особи, які потребують підтримки і допомоги, і велика частина з них, які повертаються додому, вони не мають взагалі де проживати і за що проживати. Надія, що Організація Об'єднаних Націй буде спрямовувати свої кошти саме на підтримку цієї категорії громадян. Верховна Рада працює над удосконаленням законодавства і насамперед щодо стимулювання повернення громадян України, ті, які сьогодні перебувають в Європі. За різними підрахунками, це від 6 до 8 мільйонів українців сьогодні шукають прихисток в Європі. Ми вже ряд законопроєктів ухвалили, що стосується відшкодування зруйнованого майна, ну і також щодо працевлаштування громадян, які повертаються на територію нашої держави. Велика частина центру зайнятості працює саме над цими проектами – працевлаштувати тих, хто повертається додому.